Термомодернізацію Вінницького дитсадка №17 завершають до початку нового навчального року. Про це сьогодні повідомила завідувачка закладу Інна Сметанюк. Ремонтні роботи у садочку почали торік із даху. На його утеплення витратили 1,5 мільйона гривень. Половину грошей виділили з міської скарбниці, решту дали шведські спонсори. Крім цього, минулого року розпочали повне утеплення будівлі. На мій погляд, прийнято правильне рішення нашою міською владою продовжити, завершуючи нашу реконструкцію, вже термомодернізацію закладу в цілому. Це буде в половину не менше економія.